Байкери Хмельницького закрили мотосезон. Понад сотня мотоциклістів в останні в цьому році проїхались вулицями обласного центру. Та спершу любителі двоколісних залізних коней влаштували завершальне шоу біля кінотеатру Шевченка. Тут перехожі могли поспілкуватись з байкерами та сфотографуватися з мотоциклами. Ми вирішили з клубами міста Хмельницького зібратися всі разом, закрити мотосезон, який був такий веселий, активний. Були різні моменти, але все, в принципі, було гаразд і позитивно. На День міста, неділю назад, ми робили, наша асоціація і інші байкери робили таку благодійну акцію. Ми виїжджали в місто, прокатали діток на мотоциклах. Вони давали гроші для інших діток на лікування онкобольних дітей. І ми так само всі зібрали гроші, перерахували з волонтерами, з представниками цієї організації. Все пішло позитивно. Взагалі ми робили мотозліт в Меджибожі, ось Вервольф. Я думаю, що всі, хто бажав, були і рицарі, і байкери, і різні ремесленники. Так що, в принципі, все вдалося. Кожен для себе закриває сезон, коли він вважає за потрібне, але це такий більш організований момент, номінальний по великому рахунку. Тому що вже якби погода не дозволяє кожен день кататися і дорожні умови, холодний асфальт, гума не прогрівається, це вже більш небезпечно стає. Все одно будемо кататися, але вже офіційно ми для себе закриваємо. Але саме головне, що у нас цього року всі, хто виїхав, всі заїхали назад. Це для мене найважливіший момент і для всієї мотоспільноти, тому що це таки в нас більш-менш небезпечне захоплення. І стараємося, щоб у нас всі повертались додому в гаражах цілі здорові.